Цього літа на всіх житлових будинках мають встановити лічильники обліку води. Так вимагає закон, прийнятий у 2017 році. В чому перевага використання приладів обліку води та за чиї кошти їх мають встановити люди – далі у сюжеті. Віктор Кривуша має власну дачу. Влітку не виїжджає звідси тижнями, доглядає за городиною. Поливати старається економно, але про своїх сусідів таке сказати не може. Я оце бачив, у мене сусід шланга поставив. Собака бігає, п'є ту воду, а це ж воно капає, капає, капає. Це ж такі гроші. Тобто це називається гроші, як то кажуть, гроші на вітер, а це гроші в землю. В Ірпінь-водоканалі підтверджують, через таких дачників влітку у місті постійно виникають проблеми з водопостачанням інших будинків. Дуже багато населення виявлено вже це, що вони зранку викидують шланги поливочні, цілий день тече вода. По сусідству знаходиться багатоповерхівка, яка надає нам свої жалоби по поводу того, що в них поганий напір води. Вже цього літа ситуація має змінитися. За законом, до серпня в усіх будинках, як багатоповерхових, так і приватних, необхідно встановити водолічильники. Процедура перевірки лічильників теж змінюється. Щомісяця наш працівник в певну дату буде приїжджати на автомобілі, знімати показники загальнобудинкового лічильника, використаних кубів за місяць. В цей час контролери будуть знімати поквартирно лічильники. У старих та приватних будинках встановлення приладу оплачує споживач. Лічильники бувають різні, як індивідуальні, так і загальнодомові. Тож і ціни відрізняються. Вартість такого найпростішого приладу для приватного будинку – 300 гривень. А от такі загальнобудинкові лічильники коштують від 7 до 15 тисяч гривень. Якщо це ОСББ, от зараз на сьогоднішній момент у нас здаються новобудови, то забудовник купляє такі водолічильники і встановлює. І водоканалу він уже здає будинок з влаштованим цим лічильником. Віктор встановлення лічильників підтримує, адже тепер буде платити лише за те, скільки води використав. Ціна в 300 гривень для лічильника на його дачу чоловіку підходить. Водолічильники – це штука така хороша. Бо без води, як то кажуть в приказці, без води і не туди, і не сюди. Ну, з одного боку, водолічильник, справжній хазяїн, він тоді починає аналізувати, починає дивитися, скільки ж він води витратив. На даний час лічильниками обладнані майже 90% багатоповерхівок та 60% приватного сектору. Сергій Колесниченко, Олександр Кравчук, Владислав Липинський, Владислав Назаровець. Інформаційна агенція «Погляд».